Три автівки на потреби українських захисників передала влада Мазовецького воєводства Польщі. Два мікроавтобуси та легковик уже переобладнали, пофарбували і невдовзі їх волинські волонтери доправлять на передову. Роман Ковальчук про це докладніше. Волонянин Андрій Максимов тривалий час живе і працює у Польщі. Після повномасштабного вторгнення разом з іншими українцями переобладнав і передав бойовим підрозділам півсотні машин. Ці три подарувала влада Мазовецького воєводства після звернення волонтерів. Дякую дружньому польському народу за таку дуже велику допомогу для наших бійців. Дякую українцям в Україні, які донатять. Всім дякую. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Вовчик, Дикий та Марічка – такі назви отримали машини для бійців. Вони допоможуть евакуйовувати поранених з найгарячіших точок. Назву Вовчик придумали в честь вовків да Вінчі. Того, що ця машина для 67-ї бригади. Марічка – це легкова машина, названа в честь підводного дрона, який розробили українці. Назву «Дикий» придумав 4-річний син Андрія Максимова, який обладнав ці машини. Два мікроавтобуси раніше використовувалися станцією швидкої допомоги у Польщі. Вони у гарному стані. Сюди там поранено будуть класти, тут одне крісло, друге, третє, можуть медики. Поки машина їде, можуть його лікувати, там надавати першу необхідну допомогу. Волонтери лише вдосконалили автівки, щоб ними можна було користуватися на фронті. Є перетворювач на 220, є вибасто, тобто тепло. Машини і перефарбували в зелений колір, встановили фари та камери з нічним баченням. З виключеним освітленням можна їхати, буде видно на моніторі дорогу. Крім 67-ї, автівки доправлять для бійців 93-ї бригади «Холодний Яр» та 100-ї Волинської бригади тероборони. Хлопці просили поставити лебідки, тому що це, скажімо, можливість, якщо заїхав в ліс, можливість виїхати, так, евакуюватися десь. За півтора року повномасштабної війни волонтери за допомоги польських друзів передали для Сил оборони 12 медично-евакуаційних машин. Частина з них знищена ворожими обстрілами. Ну, частина машин ще служить, частина є. Щоб були попадання в них або просто зламалися. Люди, ну, військові, в принципі, ремонтують їх за свій рахунок, але, ну, все одно вони виходять з ладу. Ще з двох бригад просили евакуаційні машини. За кілька днів нові автівки повезуть на передову. Порожніми не поїдуть. Їх наповнять медикаментами, засобами індивідуального захисту, а також посилками для військових. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».